Решение о выделении Украине 1 миллиарда гривен от Международного валютного фонда отложено до конца марта. Об этом стало известно на встрече президента Петра Порошенко с руководителями фракций. Совет директоров МВФ должен был собраться и принять соответствующее решение еще 20 марта, однако перенес рассмотрение этого вопроса. Сегодня в Киеве на пресс-конференции экономические эксперты говорили о причинах этой задержки. Не лише наслідки блокади будуть турбувати, і не стільки наслідки блокади будуть турбувати Міжнародний валютний фонд, скільки інші вимоги Міжнародного валютного фонду, і серед них одна з ключових, і це, по суті, вперше в історії Міжнародного валютного фонду, що одна з ключових умов є боротьба з корупцією. Причому шляхом створення нових інституцій, посилення їх інституційної спроможності